Прийміть коровай від Тернопільського краю. Ним ми щиро вас вітаємо. Не дамо забрати волю. Весь народ стає до бою. Хай минають лихоліття. Вам бажаємо довголіття, перемоги і надії нашій ненці Україні. Соборність є метою нашої перемоги. Не вперше ворог зазіхає на нашу землю. Не вперше ворог намагається знищити нас як націю. У нас є величезний шанс здати екзамен перед історією і Богом, зберегти нашу державу, стояти і перемогти. Я був учасником, да. То якраз ми я закінчив тоді інститут, 91-92 рік, коли люди бралися за руки від заходу до сходу України. Це свято з таким болем, особливо зараз. Я відчуваю гордість за свій народ, що я от знаходжусь зараз тут, в цій формі, між цими гарними людьми. Крились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогні. Лекав нас бід, по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, бійців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну й по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ. Слава Україні! Героям слава!